Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта». Ви дивитесь програму «На часі». 28 липня в Україні відзначатимуть День хрещення Київської Русі. Цього дня в усіх православних храмах лунатиме святковий передзвін, ну а основні урочистості відбудуться у Києві, у Володимирському соборі та Києво-Печерській лаврі. Детальніше про це, а також про історію і значення цього дня для усіх православних людей у нашій студії розкажуть керуючі Вінницької єпархії Української православної церкви митрополит Симеон та керуючі Вінницьку єпархію УПЦ Київського патріархату єпископ Михаїл. Вітаю вас, святі отці, у нашій студії. День хрещення Київської Русі в Україні офіційно святкують вже в сьоме. Свого часу вирішили започаткувати цей день, враховуючи православні традиції в історії розвитку українського суспільства. І все ж, наскільки українці сприймають сьогодні це свято, наскільки активно вони відвідують храми цього дня? Як ви сказали, починаючи певний період, вже ми святкуємо це свято не тільки як церковне, а як і державне. Звичайно, він не є днем вихідним у державі, але є днем державного свята. Ну, але для нас це велика подія не тільки державна, а і велика, як кажуть, духовна і навіть світового значення і світового масштабу. Тому що у цей день, 28 липня, ми святкуємо День пам'яті Хрестителя Русі Великого князя Володимира. А наша церква, ну, як, я думаю, православні всієї України, святкує День хрещення Русі. Так, як за календарем це випадає на 1 серпня, або за старим стилем, за новим стилем, 14 серпня, як завжди святкували. А на сьогоднішній день збігається три дати, якщо брати безпосередньо Українську православну церкву. День хрещення Русі, День пам'яті Хрестителя Русі Великого князя Володимира. І наша церква ще встановила у цей день святкувати пам'ять апостола Русі Андрія Первозванного. Всі ми знаємо, що це свято ми традиційно святкуємо 13 грудня, але в зв'язку з тим, що Андрій Первозванний, як я й сказав, являється апостолом Русі, то ми поєднали хрещення Русі, свято в честь пам'яті Андрія Первозванного, апостола Русі, і великого князя рівноапостольного Володимира, хрестителя Русі. Це свято, яке об'єднує ось такі дати, або як і ця дата, 1026 років, це тільки подумати, яка то цифра. Звичайно, можна порахувати, щось додаючи, але прожити цей період – це дуже значимо. І ми знаємо, що хоч князь Володимир хрестив Русь давно, але його традиції і його заповіт по сьогоднішній день виповнюються. Сьогодні перед передачею ми з владикою Михаїлом говорили відносно того, що по тому, як говорить сьогодні, як ми кажемо, статистика, підбивають, що Україна все-таки являється одною із найдуховніших країн, по крайній мірі, Європи. Європи, і тим паче ми знаємо, що християнство, після того, як князь Володимир хрестився сам і хрестив свою землю, на сьогоднішній день, казалося, за ці роки 70-річного Вавилонського полону будуть зруйновані, але слава Богу, ми сьогодні бачимо, що за короткий період все відродилося. І не тільки традиція, в першу чергу, що жива віра. Нам би хотілося більше, як зі сторони церковників, говорити і сказати, що були кращі показники в якості, як ви говорите, скільки людей відвідує храми і цей день як пов'язаний. Звичайно, людей є багато, але, я казав завжди, ми привикли у ті часи колонами ходити на демонстрації. На превеликий жаль, такими колонами ми не йдемо до храму. І на сьогоднішній день ми йдемо або вузькими дорогами, або навіть у селах вузькими стежками. Але, слава Богу, ні ці стежки, ні ці дороги не заростають, а вони є витоптані, а це значить є надія. Надія на кращий завтрашній день, коли наші діти і наші внуки займуть наше місце. Не тільки по посадах світського життя чи церковного життя, а в першу чергу по духовності, що вони не забудуть Бога, вони не забудуть заповіт князя Володимира, вони не забудуть про те, що наша земля – це є уділ Божої Матері, і те, що тут в свій час, ще у першому столітті, апостол Андрій встановив хрест, і той хрест сьогодні ми стараємось достойно нести.
Може, не так, як і, кажуть би, хотілося, як потрібно, але з Божою допомогою, під покровом Божої Матері, і з молитвами і князя Володимира, і апостола Андрія Первозваного, і всіх небожителів, ми сьогодні стараємось йти тим шляхом, який було вказано нам великим князем Володимиром. Владико Михаїл, якщо згадувати історію, що дала православна віра слов'янам на той момент? Ну, по-перше, це був цивілізаційний вибір, треба про це говорити. Хрещення князем великим рівноапостольним Володимиром киян в річці Почайні дало не тільки оновлення державі, древній київській державі, воно дуже дало багато духовних скарбів і відвернуло наших пращурів від язицтва, тобто від нечестя, і навернуло до прославлення єдиного і істинного Бога. І тому Київ є столицею не тільки нашої сучасної держави, не тільки древньої київської держави, а дійсно таким духовним осередком для всіх міст Київської Русі, які прийняли потім християнство після утвердження його в Києві на інших землях. А собор Великої Софії Київської є духовним центром для всіх вірних Київської церкви. Що дало розвиток усьому? Не тільки в гуманітарній сфері, не тільки в проповідництві християнства, в розповсюдженні християнства далі. Тому що коли ми не можемо сказати, що з прийняттям християнства в нас почала розповсюджуватись віра Христова, бо ми знаємо, Владика підтвердить, такі наші великі постаті, як велика княгиня Ольга, яка була охрещена набагато раніше, святий князь Аскольд, за часів правління якого є історичні довідки про перше хрещення. Тобто, навіть Константинопольський патріарх Фотій писав, що не тільки болгари прийняли Христа, але й руси. А болгари прийняли в 865 році. Тобто, християнство вже тут було. Князь Володимир його просто утвердив як державну релігію. Коли вона утвердилась, вона почала розповсюджувати і до Новгорода на північ, і на захід, на Волинь, на Галичину, і на схід до Поволжських земель. Тобто, звідси це був такий центр християнізації всіх інших земель навколо Київської Русі. Тобто ми говоримо про Аскольдове хрещення? Хрещення? Да, яке було набагато раніше. Тобто я хочу що сказати, що християнство було вже на Русі. Та ж сама княгиня Ольга. Це такі два приклади, щоб було зрозуміло. І навіть те, що написав патріарх Фотій Константинопольський, засвідчив руси. Хто такі руси? Це наші пращури. А як православна віра позначила саме на побуті слов'ян? Я читала про те, що почали створюватися притулки для бездомних, почали будуватися лікарні. Це так? Значить, розвиток був великий. Ну, якщо взяти, по-перше, створилась Київська мітрополія. Почали створюватись єпархії православні, які підчинялись Київській мітрополії. Почали будуватись храми, які були зразу в візантійському стилі, потім вже було притаманна місцева архітектура цих храмів. Далі. Виникла давньоруська мова. Це завдяки християнству. Почались переклади і переписи грецьких книг на давньоруську мову. В Києві навіть відкрилась школа для дітей, яка навчала граматики. Перша бібліотека в Софії, велика бібліотека, завдяки християнству. Ну і розповсюдження віри в Христа. А якщо говорити не такий невіроповчальний, гуманітарний, а, наприклад, господарської частини, теж почав розвиток великі господарства, і найбільше потрудилися в монастирі, православні монастирі, які перші почали розробляти цілінні землі, осушувати болота і розвивати торгівлю і господарство. Монастирі були великими землевласниками в свій час і цим всім займались. А ще дуже великий фактор, що родина змінилась. Якщо під час язичництва було багатоженство, яке було розповсюджене, християнство змінило це. І ми з вами знаємо, підвищився статус жінки, так? Само собою зрозуміло, так. Змінилась навіть в цьому плані. Зовсім інша мораль прийшла на Русь. Тому це був дійсно цивілізаційний вибір. І знаєте, такий можна навіть назвати, як який землетрус, хвилі від якого досі йдуть. І ми цим користуємось. Тому що все, що ми зараз маємо, це ми маємо в нашій державі завдяки християнству. Тому що воно дало головний поштовх в розвиток нашої держави в усіх сферах.
Це було сказано, що і відносно освіти, тому що, як Владика сказав, і бібліотеки, і школи, училища по всій Русі. Я ось 11 років був на Волині, так наш преподобний Нестор, літописець, він на той час був з Києва посланий, як ми кажемо, наглядач, смотритель училищ тих, перевіряючи, як вони діють. І як... Ну і як було сказано, соціальна допомога бідним. Ми знаємо, що князь Володимир перший робилися обіди для бідних і не для багатих, пірити робилися, звозилися возами продукти, запрошувалися ті бідні і годувалися кожен день. Медицина. Це все прийшло якраз з християнством, тому що, як було сказано і в монастирях, там і освіта, там і медицина. І потім це перейшло і на парафії. І священник у своїй особі обособлював все. І вчителя, і лікаря, тому що на той час треба було вивчати все. І медицину, не тільки богословські науки, але і педагогіку, і медицину, і господарство, і ведення, і все найкраще. І на сьогоднішній день, пам'ятаю, після того, як був Радянський Союз, 16 монастирів тільки залишилося після багатьох тисяч. В Радянському Союзі 15 республіках. Сьогодні тільки на Україні, в нашій церкві, їх більше 200, не кажучи вже за інші конфесії. І на сьогоднішній день куди приїжджають світські люди високого рангу і куди привозять гостей? В лаври, в монастирі, де показують приклад не тільки архітектурного якогось ансамблю, духовного розвитку або церковного, а і господарства. Тому що на сьогоднішній день, як і сказав Владика, монастирі є прикладом, як господарювати, як з молитвою обробляти землю, і які вона плоди приносить. Чи то худоба, чи то сама земля, а хліб. І на сьогоднішній день люди показують, о, дивіться, каже, чого ж ми не можемо так по всій країні от так вести господарство, в першу чергу в аграрній сфері, як сьогодні це роблять монастирі. І вони також на сьогоднішній день, навіть монастирі на нашої єпархії, ми здають, скажімо так, особливий піст. Молоко не вживається, це йде вже в державу, ну як не державу, здаємо на молококомбінати, інше. І тим паче, і кожен день годують люди, паломники або бідні. Тобто якраз те, що ви сказали, що в соціальному служінні. Ну, а тим паче, в сьогоднішній день, непростий день випробування для України, церква не стоїть осторонь відносно тих подій. На першому, звичайно, місці молитва, ну, а на другому також та гуманітарна, як ми кажемо, допомога, яка йде в усіх відношення або по всіх напрямках, і одяг, і їжа, і медикаменти, ну і те, що потрібно для безпосередньо для солдат, чи то були каски, чи то бронежилети, хоч то вже субо ніби таке для захисту такого військового, але і тут сьогодні є потреба, і до цього долучаються всі, всі християни. І тому що сьогодні ми захищаємо свою землю, свою батьківщину, ту Русь, яку в свій час хрестив князь Володимир і заповідав нам і любити, і шанувати, і її обороняти. Ви згадали про те, що дійсно сьогодні створені всі умови для діяльності багатьох релігійних організацій, але все ж таки порушуються основні людські цінності. Ви згадали про події на Буремному Сході, а також ситуація зі збитим літаком. Бойовики кажуть, що вони православні, але для нормальної людини зі здоровим глуздом не укладається в голові те, що там відбувається. Чого насправді бракує цим сепаратистам духовності, моралі, честі, совісті? Те, що ви сказали і перерахували, сьогодні бракує всім, без винятку. В тому числі, мабуть, і нам. Тому що один Бог без гріха, а всі люди грішні. Ну, але також є свій вимір відносно того, як ми кажемо, хто ближче, от нам кажуть, владика чи батько, ви помоліться, ви ближче до Бога. Можна бути і сан мати високий, але бути далеким від Бога. І можна бути простою, як ми кажемо, людиною, простим віруючим, без сану, але також у Бога мати велику милість. Все залежить від того, як ми живемо і як ми втілюємо заповіді Христа. І той же самий заповіт великого князя Володимира. Тому ми повинні сьогодні в першу чергу звернути увагу на наше життя.
А сьогодні нічого дивного не відбувається у світі, в тому числі в Україні. Історія повторяється як по спіралі через певний період. Ну, так вже прийнято говорити, що через 40, через 100 років. Більш-менше, чуть-чуть, декілька років, але те ж саме відбувалося 100 років назад. А перед тим візьмемо так звану княжу добу, коли рідні брати, православні вже, або по родині, по-іншому, воювали один з одним. І воювали їхні підлеглі, тобто народ на народ, православні на православних йшли, як ми сьогодні кажемо. Звичайно, прикро дивитися ті шеврони, де написано «православна армія». І для нас, особливо як православних, як же православна армія, коли ви йдете воювати не проти іноплеменників, а проти ж своїх. Тут йдуть особисті амбіції, тут і, як кажуть, необізнаність людей, але на превеликий жаль, і, як кажуть, гріх Іуди сьогодні існує і по сьогоднішній день. Зрада. Зрада не тільки, як кажуть, в родині, в сім'ї, подружня зрада, а зрада і в сьогоднішній день. Що за гроші, думають, можна все купити. За гроші не купиш здоров'я, за гроші не відкупишся від смерті. Треба, щоб люди всі пам'ятали, що і праведний суддія, який кожному воздасть. І те, що сьогодні відбувається, одні... Це, як кажуть, одобрюють, інші осуджують. І ось апостол цієї неділі, яка пройшла, закінчувався такими словами. Не проклинайте, а благословляйте. Як Господь нам казав і приніс найвищу заповідь, якої немає ні в одній релігії. Любов до Бога, до ближнього і навіть до ворогів. Благословляйте тих, хто проклинає вас, і любіть ворогів ваших. Звичайно, це важко втілити у своєму житті, але ми повинні до цього стремитися. Не тільки у сьогоднішньому випадку, який сьогодні є. Ми повинні прощати всім, але треба, щоб інша сторона, чи наша, чи своєї я сьогодні, чи хтось з іншої сторони, пам'ятали, що в першу чергу ми повинні попросити прощення у Бога за все, що ми робимо, і не так. І тоді Господь нас прощає, і тоді Господь повертає нам своє благословення. Ось про це сьогодні йде молитва, щоб прослав Господь мир в наші душі, в наші серця, щоб там панувала любов, а через ту любов і через наше прохання до Бога Господь нам простив і благословив миром, радістю, любов'ю, добром кожного із нас, і нашу церкву, і нашу землю Україну. Владико Михайло, дійсно, раніше у кожній хатці була лампадка, були ікони, люди молились. Щойно Владико Семен сказав про те, що дійсно треба, щоб люди якнайчастіше це робили. Лише тоді можна повернутися до віри наших пращурів. Що ви думаєте з цього приводу? Як говорить це писання, моліться безперестанно. Безперестанно. Навіть коли рухаєтесь по дорозі, коли кудись ідете, читаєте про себе молитву. І тоді якісь думки, такі, які злі думки, не будуть входити ні в мозок людині, ні в серце. От. Те, що було і зараз є, і лампадки, і ікони, повірте, є. І люди моляться, але деякі це роблять просто зверхньо. Молитва буде дієвою тільки тоді, коли і серце, і душа, і розум єдині в цій молитві. Коли людина стає на молитву, як говорять святі отці, повинна зачинити двері серця свого і зосередитись на розмові з Богом. Тоді молитва буде дієва. На рахунок цієї ситуації, як Владика вже затронув, ті події, що зараз відбуваються в Україні, ми не є агресором, ми захищаємо свою землю. Ми повинні всіх прощати так, але хто з мечем до нас прийшов, той від меча і може загинути. І той, хто йде сюди з цим мечем, повинен про це пам'ятати теж. Ми є не агресори. І наша армія, так як вона звільняє території, яким чином вона це робить, вона доводить це постійно. І тому проти нас звершена є агресія. Апологети тої агресії не в Україні. В Україні виконавці. За що вони воюють? Деякі виконують розпорядження, деякі більшість за кошти, повірте. Але ті кошти їх не спасуть, бо кошти швидко закінчуються, а залишається життя. І як вони будуть дивитися в очі тим, кого вони вбивали або над ким знущалися, це велике питання. Як вони з цим будуть жити взагалі, як люди? З цим жити є важко. Але я вірю, що все буде добре, тому що Бог в правді, а не в силі.
І завжди наш Святійший наводить приклад Другої світової війни, якою не була безбожна радянська влада, але вона не була агресором в той час. Агресором була фашистська Германія. І покарана вона була. Навіть така держава безбожна, як Радянський Союз, була звільнена від цієї агресора, і агресор отримав покарання. Так буде й тут. А церква, вона повинна свідчити правду і істину. Тому правду ми повинні говорити. Ту правду, яку говорить весь світ, і не боятися цього. А правда полягає в тому, що Росія здійснила цю агресію проти України. Це є правда. Ніхто в світі цього не замовчує. Весь світ визнає, крім самої Росії. Розумієте? Тому, але справа церкви – молитися в першу чергу дійсно. Всі церкви допомагають, як можуть. Ми не можемо замінити державний бюджет і забезпечити військо або біженців повністю. Но кожна церква в міру своїх можливостей допомагала, допомагає і буде допомагати, повірте. Хоч якоюсь дрібницею, але це теж є потрібно. Але найголовніше, що потрібно, це молитва. Це розмова там, в військах духовенства з тими військовослужбовцями. Тому що тяжко брати зброю в руки і йти проти навіть тих терористів, знаючи, що вони по вірі єдинокровні. Розумієте? Це є дуже важко. Мені, на жаль, дивитися, як розругали наші народи два. Той, хто це зробив, не розуміє, що треба десятки років, щоб пройшло якесь прощення. Тому що ми повинні прощати, але людина є грішна. І вона дуже тяжко прощає. Дуже тяжко. Час нашого ефіру добігає кінця. Залишається буквально кілька хвилин. Ви можете нагадати нашим глядачам, 28 липня відбудуться урочисті заходи. Будь ласка, що буде відбуватися в Києві, зокрема? 27 числа, як і в Українській православній церкві нашій, так і в Київському патріархаті, вже традиційно відбудеться молебні 27 і 28 числа. 27-го о 1-й годині на Володимирській гірці відбудеться молебень, де ми завжди молимось Богу і великому князю, хрестителю Русі Володимиру, щоб він, а особливо цей рік буде особлива, як кажуть, молитва, мабуть, більш така, яка усугублена проханнями і зверненнями до Бога, до князя Володимира, щоб Господь благословив, якими молитвами князь Володимир зберіг нашу землю в тій єдності, в тій повноті, як духовній, так і цілісності, як кажуть, географічній, земній. І 28 числа, звичайно, святі божественні літургії, як ви сказали, і в Володимирському соборі, і в Печерській лаврі, де будуть зібрані всі архіпастирі наших церков. І після того традиційно владика скаже, що, мабуть, вони йдуть на Володимирську гірку. Ми 27-го служимо молебень, а з Володимирського собору процесія вирушає завжди після літургії 28-го числа. Звершує такий же молебень, подячний спочатку Богу, а потім і прохання, про що я казав. Ну, а основною, звичайно, і кажуть, тою подією, це є божественна літургія. Це основне, що може бути, тому що євхаристична молитва – це найважливіша, найцінніша і найдорожча молитва у світі. Вона об'єднує всіх людей, і особливо під час святого причастя, коли ми причащаємось тіла і крові від єдиної чаші тіла і крові Христа Спасителя. Ну і до того додається традиційно о 12-й годині 15-хвилинний загальноукраїнський передзвін на дзвіницях всіх наших храмів, соборів, монастирів, що також є певна молитва, коли ми голосом дзвону звертаємось до Бога. І разом з тим цей дзвін, як в нас є одна така народна псалма, що цим дзвоном сам Господь дзвонить, скликаючи нас, як було сказано, і до молитви спільної, і до єднання в духовному, в людському спілкуванні. Я знаю, що в Києві відбудуться хресники, так? Так, значить, 28 числа вже традиційно почнеться святкування Святої Євхаристії, богослужінням в Свято-Володимирському патріаршому кафедральному соборі, де прийме участь весь єпископат, духовенство з усіх єпархій, віруючі. Після чого відбудеться хресний хід до пам'ятнику святому великому рівноапостольному князю Володимиру, де буде звершено ще молебень. І потім на території Свято-Михайлівського монастиря, вже за традицією, будуть виступати духовні колективи,
які будуть виконувати духовні твори. Ну і така буде невеличка трапеза, як завжди, для віруючих, тому що, знаєте, зранку, зараз літо завжди жарко, все-таки витримати літургію, пройти хресний хід на Володимирській гірці, це сонце, все трошечки так буде, підтримати фізичні сили. Такі це вже традиція обіди. Нашого да. народу і нашого, да. нашого, яка православна традиція, завжди після престольні свята і такі величні свята закінчуються після духовної трапези, як ми кажемо, фізична трапеза. Це в різних регіонах вона по-різному, та. Але от і бувають навіть повні обіди, як от Подільський край, він такий, я кажу на те, повні обіди. Скажімо, на Волині там пироги, компот, щось таке більш простіше. Монастир пригощає, тому що люди з усієї України приїхали, знаєте, важко. Такий легкий там буде, так скажемо. А навіть компот чи води солодкої, чи такої води, або щось якийсь. І чай, то вже є. Але людей треба підтримати. Ну, так буде відбуватися святкування. Дякую вам, святі отці, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Миру і спокою вам. Це була програма «На часі». До нових зустрічей.